В ефірі новини на ЮА Рівне. У студії Тетяна Климчук. Мої вітання. У другій ночі на вулиці Вишнева у Рівному невідомі кинули гранату на подвір'я будинку, де живе голова міського суду Петро Денисюк. Після цього з автоматичної зброї обстріляли будинок. Сьогодні зранку на місці події побували журналісти ЮА Рівне. У цей час тут працювала слідчо-оперативна група. Керівник відділу комунікації Нацполіції області Антон Крук повідомив, що вилучили осколки від гранат РГД-5 та гільзи з патронів. У результаті вибуху та стрілянини пошкоджено фасад будинку і вікна. Мешканці сусідніх будинків розповіли, що чули уночі глухий удар та гавкіт собак. А потім усе стихло. Зі слів Антона Крука, на момент вибуху і стрілянини у будинку перебував господар. Вони йшли від річки, по всій вірогідності, там річка, і через мій город вони прийшли. Вони приставили драбинку до мого туалета і, видно, звідси і стріляли. Ну, це таке біда. Це голова суду, міського суду. Створена в управлінні слідчо-оперативна група, до числа якої війшли досвідчені слідчі та оперативники, які будуть займатися розслідуванням даного інциденту. Відкрито кримінальне провадження за статтею 379, частина 1 Кримінального кодексу України. Це посягання на життя судді у зв'язку з здійсненням ним правосуддя. Версій є декілька, але одна з версій – це його службова діяльність. А інші? Інші ми озвучувати поки не будемо. У телефонній розмові з журналістами суддя сказав, що йому зараз не до коментарів. Обумовив тільки, що все в порядку, нічого не сталося, і поклав слухавку. Як повідомили, у приймальні міського суду Петро Денисюк сьогодні вийшов на роботу. Нагадаю, головою Рівненського міського суду Петра Денисюка переобрали восени 2016 року. Відтак, з 29 років свого суддівського стажу, 20 років він обіймає цю посаду. У цьому році Рівненська міська рада не зможе розраховувати на співфінансування реконструкції стадіону «Авангард» із Державного фонду регіонального розвитку. У 2019-му ДФРР профінансує на Рівненщині 19 об'єктів на суму 260 мільйонів гривень. Про це повідомив секретар комісії з відбору проєктів, директор Департаменту економічного розвитку обласної державної адміністрації Костянтин Мокляк. Нагадаю, минулого тижня віце-прем'єр-міністр України Геннадій Зубко під час візиту до Рівного таку ймовірність не заперечив. Я думаю, що ми будемо шукати різні джерела, і джерела соціально-економічний розвиток, так, і фонди регіонального розвитку, і місцевого бюджету. Тому я думаю, що це питання вже, так сказати, якщо і зроблений проєкт, є кошторис, визначені хімпідряди, будемо рухатися. На 2019 рік перелік об'єктів сформовано виключно з перехідних об'єктів з попереднього періоду. Тому взяти участь місту Рівненського міськвиконкому в конкурсі на 2019 рік зараз немає можливості. На 2020-й так, буде зроблено оголошення і ласкаво просимо. Скасувати підозру рівнянину Ігорю Мокринському просить його адвокат Олег Головчак. З відповідною заявою він звернувся в Рівненський апеляційний суд. 1 лютого Рівненський міський суд відмовив у скасуванні підозри Ігорю Мокринському, якому інкримінують роль одного із організаторів у справі про замовне вбивство та підпалі редакції агенції журналістських розслідувань «Четверта влада». Сьогодні це рішення його адвокат оскаржував в апеляційному суді. У ході розслідування кримінального провадження слідчим та прокурором було ініційовано проведення низки судових експертиз, проте згідно отриманих висновків експертиз, жоден із них не містить фактичних даних, що є беззаперечними та слугували би доказами про вчинення Мокринського Ігоря Володимировича в кримінальних правопорушень. Я вважаю, рішення першої інстанції подання скарги, воно є повністю законно обґрунтовано. Прошу заяву залишити без задоволення, рішення першої інстанції залишити без них. Апеляційна скарга захисника Мокринського Ігоря Володимировича, адвоката Головчака, залишити без задоволення. Ухвала апеляційного суду набирає законну силу з моменту її проголошення та скарження в конституційному порядку не підлягає.
Також колегія суддів сьогодні мала розглядати скаргу прокуратури, яка клопоче скасувати право внесення застави ще одному учаснику у цій справі Володимиру Соловйову, який зараз перебуває у СІЗО. Це засідання колегія суддів перенесла вже вдруге через відсутність на ньому підозрюваного. Згідно з листом, який надійшов з Рівненського СІЗО, Володимир Соловйов не може прибути на засідання через стан здоров'я, повідомив головуючий суддя Василь Сачук. Розгляд цієї справи перенесли на 11 березня. Без участі підозрюваного розгляд апеляційної скарги, яка подана прокурором на ухвалу слідчого судді про застосування запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою, вважає на сьогоднішній день неможливо розглядати без його участі, тому що в апеляційній скарзі ставиться питання про погіршення його становища, а саме виключення з ухвали частини з приводу застосування до нього застави. Нагадаю, 17 липня 2018 року на парковці на вулиці Небесної Сотні буцімто виявили тіло 42-річного рівненського бізнесмена Валентина Загороднюка. Кадри з місця події на ваших екранах. Згодом заступник начальника Нацполіції в області Сергій Волков повідомив, що вбивство було зімітоване. Виконавців затримали того ж дня. Це двоє киян Леонід Моголов та Анатолій Рикунов. Вони знаходяться в рівненському СІЗО. Підозри в організації замаху на вбивство вручили рівнянам Володимиру Шевчуку та Ігорю Мукринському. Ще одному рівнянину Володимиру Соловйову інкримінують роль посібника. Також Ігорю Мукринському та Володимиру Шевчуку інкримінують підпал офісу інтернет-видання «Четверта влада». Пожежа виникла там торік у лютому. Ці кадри зараз на ваших екранах. Як згодом розповів Сергій Волков, за підпал офісу затриманим заплатили 2000 доларів. Наразі Володимир Шевчук та Ігор Мукринський перебувають в розшуку. Володимир Соловйов перебуває у СІЗО. Сьогодні у Рівненському окружному адміністративному суді підприємець Юрій Пантелєєв оскаржував рішення виконавчого комітету міської ради щодо встановлення порядку розміщення вивісок. На підготовчому засіданні позивач Юрій Пантелєєв зазначив, що рішення виконкому не відповідає Конституції. Слів позивача, встановлені міськвиконкомом правила розміщення вивісок обмежують права, тому просить суд про їх скасування. Суддя Тамара Комшелюк озвучила на засіданні клопотання від відповідача Світлани Корнієв. Начальниця юридичного відділу міської ради про залучення третьої особи управління житлово-комунального господарства та міського управління архітектури і будування. Відповідач аргументувала це тим, що саме ці управління затверджували порядок, який оскаржується. На наступне судове засідання, яке відбудеться 20 березня, суд ухвалив залучити треті сторони, зазначені у клопотанні. Рішення прийняті з порушенням норм чинного законодавства, Конституції України, практики Європейського суду, так як вони грубо порушують право на мирне володіння своїм майном. Там є такі пункти, які визначають так звану демонтаж. Цей демонтаж не передбачений жодною нормою чинного законодавства і тому позбавляє права власності, обмежує право панування, розпорядження на свій розсуд, що грубо порушує також практику Європейського суду, численну практику українську Верховного суду України ще старого і також новоствореного Верховного суду України. Ці два управління мають бути третіми особами, оскільки вони безпосередньо розробляли вказані документи, керуються ними в своїй роботі, і цими документами визначено, що вони є відповідальними особами за виконання вказаних рішень виконавчого комітету. Суд погоджується із доводами відповідача про те, що рішення у вказаній справі може вплинути на права та обов'язки управління архітектури та містобудування, виконавчого комітету Рівненської міської ради та управління житлово-комунального господарства виконавчого комітету Рівненської міської ради, оскільки саме вказане управління є робочими органами, на які покладається ряд завдань щодо виконання спірних рішень. Нагадаю, порядок розміщення вивісок, який оскаржує підприємець Юрій Пантелєєв, затверджений 13 листопада 2018 року Рівненським міськвиконкомом. За ним кожна вивіска має визначений розмір та розміщення. Також визначений і перелік, за яким не допускається розміщення вивісок. Перший будинок, де зняли рекламу, встановлену без дозволу, знаходиться на вулиці Соборній, 57. Ввечері 27 грудня працівники управління містобудування та архітектури зняли з фасаду 14 рекламних елементів. З того дня більше подібних заходів поки не проводили.
Сьогодні у Рівному почали тестувати інформаційну медичну систему Хелсі. Це програма, яка має поступово витіснити паперові медичні картки і черги під кабінетами лікарів, пояснила завідувачка відділу статистики інформаційно-аналітичного центру управління охорони здоров'я Рівного Валентина Опанасик. З її слів, систему Хелсі з 25 лютого запустили в усіх трьох міських центрах первинної медико-санітарної допомоги. Упродовж кількох днів пацієнтів, які звернулися у реєстратуру, будуть вносити у нову електронну базу. Це дозволить їм записуватися на прийом до лікаря онлайн. Допомагатимуть медреєстраторам, консультанти від системи Хелсі, але записатися самому через інтернет на прийом до лікарів можна буде з 1 березня. 28 лютого роботу Хелсі офіційно мають презентувати у центрі ПМСД «Центральний», повідомив головний лікар закладу Олег Шрам. На цю годину у мене все. Ще більше новин, які варто знати. Шукайте на нашому сайті свої новини, повідомляйте за номером телефону, який бачите на екрані. Шукайте нас також у соцмережах. У студії для вас працювала Тетяна Климчук. Побачимось.